конкретно я испытываю, в общем-то, боли, я испытываю судороги. Вот. И ситуация в том, что именно препараты на основе медицинского каннабиса, они, в общем-то, снимают мою симптоматику. Майстер спорту дніпрянин Геннадій Мартинов сьогодні в інвалідному візку. 1998 рік. ДТП. Чоловікові ставлять діагноз розсіяний склероз. Постійний біль, судоми. З кожним роком його самопочуття тільки погіршується. Одно время ходив я з тростю, з одною, потім з двома. Вот. А вже останні роки, виходить, я в коляске. Ті, хто, скажімо так, грає роль прийняття рішення, по легалізації даного препарату дуже сильно допомогли б таким, як я. Зниження больового синдрому, боротьба зі спазмовими порушеннями, стресовими і тривожними розладами. Медичний канабіс застосовують у всьому світі для лікування з півсотні патологічних станів. В першу чергу це онкохворі з хронічними болями, це діти з епілепсією, це люди з хворобою Альцгеймера або Паркінсона. 2 мільйони. Стільки пацієнтів в Україні, за оцінками ВООЗ і МОЗу, потребували застосування ліків на основі медичного канабісу. Це до повномасштабного вторгнення. Кількість пацієнтів, вона виросла в геометричній прогресії. Була 2 мільйони, я думаю, зараз там близько 10, щонайменше. А тим паче військові. Ці люди отримали поранення, захищаючи нас, як фізичні, так і ментальні. Медичний канабіс допомагає боротись із посттравматичним стресовим розладом, який загрожує й цивільним, усім жертвам розв'язаної Росією війни. Та ці ліки досі не легалізовані в Україні. Чому? Це наслідки радянського минулого. Канабіс вже давним-давно виведений в списку наркотичних або психотропних речовин. І дуже шкода, що наші громадяни не мають доступу до цих ліків. Ми не легалізуємо рекреаційні коноплі, ми легалізуємо медичний канабіс. То в чому різниця? Конопля містить речовини групи канабіноїди, а саме тетрагідроканабінол, ТГК, який має психоактивну дію, впливає на поведінку, сприйняття і може викликати залежність. Та канабідіол, КБД, який має виключно лікувальні властивості. Відповідно, різні сорти марихуани мають різну концентрацію цих речовин. А в їх поєднанні, при малій дозі ТГК і переважанні КБД, вчені домоглися посилення впливу ліків на організм, одночасно цим послаблюючи ейфорійні наслідки. Можна буде вирощувати той канабіс, який має високий вміст не психотропної дії, а конкретно CBD, і значно менший ТГК, який викликає цей ефект. Друге, це не самостійний метод лікування. Це дуже важливий момент. Це ще додатковий інструмент в руках лікарів, які будуть призначати, контролювати, проводити одночасно паралельне лікування. А держава та правоохоронні органи візьмуть контроль над обігом та виробництвом, стежитимуть за якістю, дією та вмістом препаратів. Ліки на основі канабісу в Україні відпускатимуть виключно за призначенням лікаря та електронним рецептом. Це якщо законопроєкт про легалізацію медканабісу нардепи таки ухвалять. МОЗ легалізацію підтримує. Регуляції, які будуть застосовуватися, вони будуть застосовуватися як до звичайного нарковмісного препарату. Це обов'язково електронний рецепт на того провайдера, який буде продавати або відпускати такі лікарські засоби. Він має обов'язково отримати ліцензію на обіг наркотичних засобів. І він проходить додаткові інспекційні перевірки Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, Держлікслужби. І відповідно контроль відбувається з боку МВС. Закликав підтримати законопроєкт президент України Володимир Зеленський. Верховна Рада проголосувала за документ у першому читанні. Світова практика легалізації медичного канабісу надзвичайно варіативна. Бельгія вкрай обережно поставилась до цього процесу. Закон дозволяє фармацевтам і лікарям відпускати лише один єдиний препарат на основі канабісу для полегшення болю при певних видах розсіяного склерозу. Трохи далі пішла Швейцарія. Ця країна дозволяє з допомогою медичного канабісу полегшувати біль онкохворим. І першою легалізувала рецептурне використання героїну для лікування залежних пацієнтів. А зараз експериментує з повною декриміналізацією рекреаційного канабісу, придбати який можна у деяких аптеках Базеля. Участь у дослідженні беруть 400 добровольців. Ми хочемо з'ясувати, як це дослідження регульованого продажу канабісу в аптеках вплине на ментальне здоров'я та продовольчу поведінку споживачів. Ціна за медичний канабіс в аптеці наближена до чорного ринку. Але в цьому випадку пацієнти на 100% певні, що отримують чистий продукт.
Легалізацію медичного канабісу підтримують 78% швейцарців. Наразі ці ліки в країні дозволені для зняття болю в онкохворих. Швейцарія пішла в іншому напрямку. І, звичайно, я віддаю перевагу цьому не як науковець, оскільки ідея полягає в тому, щоб спочатку провести дослідження, щоб отримати певні результати і розробити конкретні моделі регулювання на основі цих результатів. Ще далі пішла Бразилія. Ця країна лише цього року легалізувала використання препаратів на основі лікарських рослин, зокрема канабісу, і одразу відкрила соціальний центр, де ці ліки роздають безкоштовно. Ми пропонуємо медичне консультування, ліки, медичну олію канабісу, групову терапію та різні активності, які входять до арсеналу лікування, зокрема і медичний канабіс. Загалом понад 50 країн із півсотні американських штатів дозволили використання медичної марихуани. Ще зо два десятки держав вивчають це питання. Ярина Марків, Володимир Дєдов, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.